туди густенько посаджена. І все. О. Що, бачите? Все. Все красиво і все гарно. Одразу треба поливати. Звісно, у нас от стоїть бочка. На Січеславській набережні найближчим часом планують висадити 16 тисяч квітів тагетесу. У народі їх називають чорнобривцями. Тамара Побігай вже 39 років працює у зеленбуді. Її руки висаджували квіти, кущі та дерева на багатьох міських клумбах, у парках та скверах. Сьогодні жінка працює на набережні. Поруч з пишними багаторічними кущами барбарису та спіреї садить яскраві квіти тагетесу. Дуже багато стало герані і бігонії. Вот. Петунію ми зараз садимо теж. Так-то раніше ми її садили не дуже петунію. Окрім Січеславської набережної, сьогодні літні квіти висаджують і в інших районах міста. Зокрема, на Соборній площі. Там розквітла сальвія. Її червоні квіти вже є біля пам'ятника генералу Пушкіну. А от на бульварі Слави – біла та рожева бегонія. Проспект Миру уквітчали петуніями. Розпочата взагалі посадка була минулого тижня, а планується до 1 травня вже повністю висадити всі клумби, всі території міста. За словами фахівців, щороку міські клумби засаджують за проєктом. Його узгоджують заздалегідь. Різновиди квітів почасти однакові, а от їхні кольори – різні. Цьогоріч рослини привезли зі Львівської області. Квіти тішитимуть око городян аж до осені, якщо частину їх не розкрадуть. Якщо ми навіть візьмемо цю наш об'єкт, Січеславську набережну, то сьогодні перед початком висаджування квітів озеленювачі проходили територію повністю. Уже були знайдені крадіжки. Була знайдена крадіжка петунії і не однієї квітки, герані та тагетесу. Вже за тиждень місто прикрасять 65 тисяч квітів. Насолодитися їхньою красою сповна можна буде одразу після завершення карантину. Юлія Демченко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».